що наші люди не знають, що таке документальне кіно. Для них це щось нудне, нецікаве. Але коли ти походиш на фестиваль, коли ти слухаєш режисерів, ці лекції, коли ти сам виглядаєш фільми, ти розумієш, що документальне кіно – це все-таки щось цікаве і його варто дивитися. Фестиваль цього року відбувається вдруге. І, власне, якщо порівнювати його з минулим роком, то одна з перших змін – це, власне, те, що розширилася географія фестивалю. І цього року на мапі Лампадок з'явилися ще 3 додаткових міста. Трошки розширили програму, маємо трохи більше фільмів. Їх цілих 12, вони різні за тривалістю. Маємо фільм і на 7 хвилин, але в той же час маємо фільм на 90 хвилин. Цього року так само вибрали луцьку локацію замок Любарта, тому що він дуже люб'язно зустрів минулого року. Тому святкуємо, власне, робимо це свято документального кіна тут. Взагалі ця ідея дуже прекрасна, тому що насамперед замок є найбільше це об'єкт туристичного показу. І крім того, що є пам'ятки, є музеї, є туристичні маршрути, треба, щоб замок розвивався ще з іншою стороною, так? Тобто через фестивалі. Це десь міняє уяву наших мешканців, відвідувачів міста Луцька, адже, як правило, всі виховані на таких дуже простих документальних фільмах, які були раніше, а це є дуже фахові фільми, відомих режисерів, відомих постановщиків. І тим більше дуже фільми прекрасної якості і показують реальне життя, якого десь люди не знають. І, власне, оце життя, яке треба кожному бачити, усвідомити. Що тут кара побалався? Легше, боль не є тривати. Я гра Київ. Емші якша на Кримдан кітмек стемейте. Кримдан фільмів тривав майже рік. Маємо в програмі, як і минулоріч, фільми виробництва України і Польщі. Відповідно, закордонне кіно мається на увазі саме кіно виробництва Польщі. 6 фільмів різних, про різні особистості, різних людей, різні історії. І це фільми здебільшого молодих польських режисерів. Тобто, якщо в програмі українського документального кіно маємо таких метрів, як Віталій Манський, Дмитро Томаш-Польський, то, власне, польська документалістика – це здебільшого дебютні фільми або фільми другі цих режисерів. Але зроблені на дуже високому якісному рівні і художньому рівні. Власне, чому вони потрапили до лампи, і я вважаю, що їх потрібно було б показати українському глядачеві.